Друзі, вітаємо. Дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчу годину з вами працюють Олексій Гуман, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Пріоритетом для будь-якої дипломатичної ініціативи з припинення війни має бути непорушність суверенітету та територіальної цілісності України. Це головний результат міжнародної зустрічі в Джиді, Саудівська Арабія, де обговорювали шляхи до встановлення стійкого та тривалого миру в Україні. У перемовинах взяли участь понад 200 радників з нацбезпеки та дипломатів з понад 40 країн світу. Україна представила в Джиді формулу миру президента Зеленського. Після цього кожна делегація висловила свої пропозиції до неї. Всі учасники погодилися, що шлях до миру в Україні має базуватися на повазі до принципів статуту ООН та міжнародного права. Конкретні пропозиції щодо подальших кроків будуть підготовлені до наступної зустрічі на рівні радників з нацбезпеки. Розбиратися у наслідках цього саміту будемо сьогодні, зокрема, з Олегом Лісним, політологом. Вітаємо. Вітаю. І на зв'язку з нами Роман Єделєв, юрист-міжнародник, доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка та Дмитро Левусь, політолог-міжнародник. Вітаємо, панове, дякую, що доєднуєтесь. Вітаємо. Звісно, одразу кинулося в очі те, що не було серед запрошених Російської Федерації, а насправді запросили, якщо не помиляюся, навіть колег по БРІКСу Російської Федерації, Україну, запросили мені, якщо я не помиляюся, навіть Іран, а Росію не запросили. Як так? Ну, там, де Росія, там немає конструктиву. Якби приїхала туди Росія, ну, умовно, да, вона почала б розповідати знову вже про якісь там, ну, не знаю, комарів бойових або ще щось, звинувачити Україну в те, що вона притісняє русський язик, що вона не йде на мирні угоди. Ну, ще завгодно. І по великому рахунку, тоді Україна не мала б туди їхати. Тому що у нас є пряма заборона на будь-які перемовини з Росією, поки не будуть досягнуті певні вимоги, які Україна чітко озвучила неодноразово і в особі президента, і його радників. Тому тут все логічно. Вивід російських військ. Давайте нагадаємо просто нашим глядачам. І тут все логічно, тому що зараз та країна, яка розтоптала міжнародне право, вона буде, як на мене, ідеально було б, щоб її ставили перед фактом. І, якщо не помиляюся, у Саудівській Аравії тоді лунала така фраза, що, можливо, ми поінформуємо. Але ж істерика на болотах була дуже серйозна. Вони кричали, що це, ой, знов якась зрада, без Росії, нічого неможливо. Так, але це ж не перемовини про мир були. Це просто пошуки шляхів, як досягнути справедливого миру. І вони базуються на українському баченні. Це дуже круто, що візія українська просувається. Тому що ми вас неодноразово в студії обговорювали цих мироточення дуже багатьох лідерів. Да? І Папа Римський нам поки роз'яснює, як можна досягнути мир. І африканські лідери, і китайський лідер теж там своїх там декілька пунктів намалював. Да? Але є наші. Чому? Тому що на нас напали. І ми бачимо, як це має закінчуватися. І ми не порушували міжнародного права. І тому ми закликаємо всіх, хоча б почастково, да, але підтримувати наш мирний план, тому що це про справедливий мир, про який нам кажуть наші партнери. Саме так він виглядає, тому що країна-жертва, ну, жертва – це не дуже гарне слово, але як фігура мови, вона має диктувати правила, тому що вона не порушувала нічого, а стосовно неї порушено все, що можна. Ну, от що не візьми за злочин, міжнародний, воєнний, все зроблено фактично проти України. Тому тут це логічно, що навколо нас і од нашої візії формуються все більше і більше країн. Пане Романе, можете дати свою оцінку, власне, цьому саміту, який відбувся в Джиді, участь якої з країн для вас особисто стала найбільш такою помітною і найбільш, напевно, ефективною? Можливо, якісь, насправді, делегації для вас стали взагалі здивуванням їхня участь в цьому заході? І справді, якби Росія приїхала на цей захід, приїхала в Саудівську Аравію, то це перетворилось би, ну, щонайменше на циркову виставу з їхнього боку. Так, ну тут я хочу погодитися з паном Олегом. Абсолютно справедлива думка, що там, де є Російська Федерація, там немає конструктиву. І ми це бачимо на прикладі Організації з безпеки і співробітництва в Європі. Організація, яка доволі сильно критикувалася в Україні з 2014 року за свою бездіяльність. Але зараз ми про неї не чуємо практично нічого.
Так, тому що кожного разу, коли в дистанційному форматі намагалися зібрати в тому чи іншому вигляді представників держав, що входять в ОБСЄ, Російська Федерація одразу починала провокації, одразу вони починали вигукувати політичні гасла. Ну, а обмежити в дистанційному форматі це практично неможливо, як ви розумієте, бо вони підключалися там з різними іменами, з різних комп'ютерів, за тим посиланням, яке було розіслано лише там для представника Росії при Організації з безпеки і співробітництва в Європі. Тому це ми вже точно встановили і бачимо наш досвід з цього приводу. Тому Російська Федерація на цій зустрічі в Саудівській Аравії не була потрібна. Ну, а щодо тих держав, участь яких здивувала, ну, коли ми говоримо про нашу найбільшу перемогу так в цьому форумі, то це, звичайно, участь Китаю. Це беззаперечно. І ми бачимо, що Китай починає відігравати все більшу і більшу роль в формулюванні оцих от принципів, на яких буде формуватися мир в Україні. Причин, чому Китай починає брати активнішу роль, їх можна назвати декілька. Ну, більш приємна для нас це те, що всі хочуть бути на стороні переможців і в подальшому там брати участь у відбудові України, і щоб Україна згадала потім про ту роль, яку зіграв Китай, і щоб ця роль була позитивною. Інша причина для нас виглядає менш позитивною, тому що участь Китаю потрібна також для того, щоб певним чином збалансувати позицію Сполучених Штатів Америки. Абсолютно. Бо давайте нагадаємо нашим глядачам, що так, безумовно, навіть у китайському мирному плані там першим пунктом йде повага до територіальної цілісності. Утім, на відміну від українського плану мирного, питання переговорів там стоїть до виведення, ну, тобто про виведення російських військ там не сказано, а сказано одразу про переговори. І от у цьому дійсно може бути небезпека, тобто чи не буде підштовхувати Китай якраз до мирного, до оформлення мирного плану із врахуванням там інтересів агресора Російської Федерації. Так, ну нам треба розуміти, що і Саудівська Аравія разом з ОАЕ і Єгиптом пропонувала свій мирний план. Тобто ми зараз маємо багато мирних планів. За участі України, очевидно, що саме формула президента Зеленського лягає в основу всіх цих планів. І ми пояснюємо державам іншим, що саме лежить в основі формули Зеленського. Але треба розуміти, що всі ці саміти, вони в тому числі спрямовані на те, щоб виробити загальну спільну позицію. І Україні треба бути готовими, що в окремих формулюваннях так нам, можливо, доведеться відійти від тієї формули, яка була запропонована президентом. Але ми маємо чітко говорити, що ніяких переговорів до того моменту, поки російські війська знаходяться на території України. Так от, для нас це принципова позиція. Далі давайте там по окремим формулюванням проводити якісь розмови. І, ну, це дипломатичний підхід. Так, на жаль, так, Україна жертва агресії. Так, проти Росії порушено міжнародне право. Але ж порушення міжнародного права призводить до відповідальності, а не до встановлення миру. А якщо ми хочемо встановити мир, тут потрібна дипломатія. Далі потрібна дипломатія для того, щоб притягнути РФ і всіх осіб, які вчиняли міжнародні злочини, до відповідальності. Пане Дмитре, давайте про те поговоримо, власне, що вас здивувало на цьому саміті, участь яких країн передусім, можливо, навпаки, ви бажали би, аби учасників було більше, і їхні пропозиції так само пролунали і були би, напевно, цікавими. Для початку оцінка і конкретно по учасникам, якщо ваша ласка. Ну, знаєте, я, наприклад, не можу сказати, що не задоволений, що хтось брав участь, що, або навпаки. Якраз дуже добре, що настільки широке коло учасників, як на мене. Бо
ми вже, от якщо подивитися навіть на учасників, да, про кого йдеться, то це те, про що, до речі, часто густо апелювала Російська Федерація. Про те, що проти неї воює Захід, а який об'єднався навколо України, підтримує Україну і в дипломатичному плані. А Росія виступала завжди таким собі такою країною, яка апелювала до глобального півдня, до Африки, до Азії. І тут раптом з'ясовується, що нічого подібного, що в запропонованому Україною і підтриманому Саудівською Аравією та іншими учасниками форматі беруть участь представники і Азії, і арабського світу, і Африки, і більше того, Китайська Народна Республіка. Тут я далекий від того, щоб говорити про те, що Китайська Народна Республіка тут уже однозначно буде тиснути безпосередньо на Російську Федерацію. Все рівно там все ж таки, да, є свої відносини. Там хай це вже і за великим рахунком складається як відносини там такого молодшого партнера з боку Росії і Китаю як старшого, але насправді Китайська Народна Республіка вимушена була за великим рахунком взяти участь у цьому заході, бо інакше виходить так, що процеси глобальні, от про які колеги говорили щойно, в яких Україна на чолі, обходять її, да, тобто повз неї. І з одного боку була ця китайська ініціатива у вигляді цього формального плану мирного, який насправді, ну, так, доволі виглядає як за все хороше проти всього поганого. І, а тут конкретний майданчик, куди довелося поїхати. І це дуже показово. І щодо інших учасників, то мені здається дуже добре, що якраз ми спостерігаємо дуже добру таку тенденцію, да, що, наприклад, є Коморські острови, які були учасниками африканськими від з пропозицією там африканського плану. Да? Тобто це вже так, ми бачимо, можемо говорити про певні тенденції. Ми бачимо, що арабський світ, який от, де Саудівська Аравія стала таким майданчиком цим, бачимо, що участь президента України в саміті Ліги Арабських Держав це була не якась разова акція, да, там випадково, хоча насправді це дійсно було з самого початку зрозуміло, що це зміна ставлення і до України, і успіх української політики щодо арабського світу. А те, що є системні відносини з, до речі, теж складною країною, яка теж зберігає свої відносини з Російською Федерацією, але її потенціал Україна теж може використовувати для того, наприклад, щоб обмінювати полонених саме через посередництво Саудівської Аравії. Тобто, як на мене, ось треба говорити про це, про і вірно говорять про те, що колеги, про те, що так, є низка мирних ініціатив, але насправді дійсно мирна ініціатива саме України, українська формула миру, вона є найбільш ґрунтовною, найбільш підготовленою і більше за все, насправді, ну, узгоджена з правом. От це головне. І, в принципі, те, що відбувалося, це, як на мене, це визнання значення України. І, знаєте, коли бувають, говорять про те, що, ну, там же ж були країни, які потім раптом, не раптом, да, а свідомо будуть передавати Росії, про що там йшлося, ну, так, а в цьому, в принципі, і задумка. Так воно і повинно бути. Да? Тобто Росія не запрошена, бо
Пане Дмитре, саме так. І навіть Саудівська Аравія, як приймаюча сторона, вона сказала, що ми повідомимо Росію, але згодом, уже за результатами заходу. І я хочу тут ще додати, що насправді фактичний керманич Саудівської Аравії, керівник, цей наслідний принц Мухаммед ібн Салам, він же ж вважається ледь не таким особистим другом Путіна. І тут ситуація, коли Путіна не запросили, або когось із представників Росії не запросили на захід Саудівської Аравії. От про що це, який це сигнал дає світові, пане Дмитре? Я гадаю, що це однозначне свідчення того, що, по-перше, значення Росії зменшилося. Ну от уявити собі раніше, що Російська Федерація не запрошена на якийсь на саміт такого глобального рівня, да, там хай навіть і звичайно там Росія зараз починає говорити, що це і не обов'язково, і вони продовжують спеціальну операцію. Да, ну це як на мене, дуже велике значення. І більше того, Росія стає токсичною. Тобто, да, серед запрошених багато країн, які продовжують відносини з нею. Але, що цікаво, раніше от в заходи такого рівня, і там якби не була присутня Росія, то багато хто з них, з цих країн, ну то просто не погодився б взяти участь. Через що? Через те, що це виглядає вже і як демарш по відношенню до Російської Федерації. А зараз ні. Зараз це тренд, так би мовити, поведінки по відношенню до країни-агресора. Вона, якщо навіть і поки і зберігає там позиції в економіці, і може обходити санкції, і є двосторонні відносини, але в пристойне товариство її вже не звуть, і в принципі навіть ті, кому це не подобається, про це мовчать. І це якраз яскравий приклад, цей захід, тому що справді в пристойному товаристві Росії відтепер зась. Дякуємо надзвичайно. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був з нами. Вам вдячні. Давайте поговоримо трошки про реакцію в Російській Федерації. Ми опосередковано і торкнулися з вами, пане Олеже. І насправді наші глядачі, а от іноді дехто з наших співрозмовників говорить про те, що психічно не зовсім здорових людей, ймовірно, цитувати не варто. Тим, людина, яку я зараз назву, вона не просто міський російський фрік, це заступник голови Радбезу Російської Федерації, воєнний злочинець Дмитро Медведєв. І він, зокрема, прокоментував зібрання в Саудівській Аравії так, мовляв, усе, що там говорилося, наслідків абсолютно жодних не матиме через те, що, цитую, Росії переговори не потрібні, допоки Україна не приповзе на колінах з проханням про капітуляцію, чи як він сказав, поки не буде маліть о пощаді, мовою оригіналу. І от ця декларація, пане Олеже, те, що Росії перемови не потрібні. Це фальш? Чи про що може свідчити ось такі вирази, чи відображають вони офіційну позицію російської держави? Як на мене, вони відображають російський герб, тому що до цього Путін сказав, що вони дуже хочуть перемовини, але клятий Захід не хоче спілкуватися, Зеленський декрет іздав, а тут Медведєв виходить, інша голова каже, а поки не приползуть. То от цікаво, а де вони формулюються ці думки, якщо брати це як курка, да, то я думаю, що дуже в інших органах. Тому це така загадочна руська душа. Вони ображені, тому що якби це було так, як вони кажуть, вони б не звернули уваги. От дійсно. А тут же їм же ж образливо Саудівська Аравія. Це ж країна, яка зараз дотримується нейтралітету. Але в багатьох моментах вона дружня з Росією. І в багатьох моментах вона не дружня з Сполученими Штатами. Тут теж цікавий кейс, що тут могли відбуватися ще і перемовини між Сполученими Штатами і представниками Саудівської Аравії, тому що Сполучені Штати хочуть налагодити стосунки. І от Росія сидить, і на цей день народження її не запросили, а завжди запрошували. Вона звикла говорити про Україну без України. А зараз наступні моменти які будуть? Зараз поговорили без неї, потім наступний раунд такий же буде, знов не збирається запрошувати. І потім, якщо не помиляюсь, в цьому році, до кінця року має відбутися глобальний саміт миру, куди її теж не запросять.
і це тенденція. І зрозуміло, що вони бісяться, вони обстрілюють Україну, вони там цілять в урядовий квартал, що завгодно. Але вони себе ведуть як недоросла людина. А от хотілося б ще одну тезу воєнного злочинця Медведєва, щоб ви прокоментували, те, що такі саміти без участі Росії, вони не матимуть практичних наслідків. Ну, він просто підміняє поняття. Це не перемовини про мир. І це категорично заявила наша сторона ще на початку. Тому що були потужні вкиди про те, що це вже примушення України до чогось. Потім ще з'явилися, що вже до чогось примусили. І проводилось, і у нас медіа зайшло, що це перемовини. Ні, це консультації, як на мене, коректніше буде сказати, навколо формули миру. Напрацювання спільного бачення. І це тільки початок. Це тільки, ну, ще дитина не народилася, вона ще тільки формується. А ту, Росія хоче, щоб зразу тут були результати. І зрозуміло, що на якомусь етапі в формулі миру є класна фраза, яка дуже мені подобається – фіксація закінчення війни. Не миру, не буде миру з Росією. Ну, ніяк він не може в цій ситуації скластися. Так, буде якась ситуація, коли будуть змушені підписати якусь угоду. Але це не буде вона, я впевнений, що вона не буде називатися мирною. І тоді, можливо, там буде Росія. А важливо, що ця Росія буде в Гаазі свого часу разом з Медведєвим. Він собі наговорив уже на дуже довго. І, в принципі, він повинен подивитися фільми про фашистську Німеччину. Там феєрично всі закінчували. Правда, тоді вішали. А зараз, ну, він просто посиде років 100, да? Ну, скільки посиде, да? Тому його реакція зрозуміла, логічна, і вона розрахована не на нас, а на росіян, що от такі ми лаптями ще хлібаємо, і от такі ми круті, Україна приповзе. А іншого варіанту вони не розглядають, що Росія буде змушена ползати дуже довго перед цивілізованим світом, тому що Україна є представником цивілізованого світу. Пане Романе, обов'язково хочемо почути і вашу думку щодо таких висловлювань, чи напівбожевільних, чи напівшизофреніків, чи, можливо, цілковито. Але спершу додамо, бо згадали наступні перемовини. Ми про можливість... Не хочу образити до слова людей, які мають певні вади психологічні. В жодному разі ми вболіваємо за ментальне здоров'я кожного, але коли йдеться про ворога, то... Що ж, тут, як кажуть, що маємо, то маємо. Давайте спершу наведу вам інформацію, припущення щодо того, коли можуть відбутися наступний етап перемовин після саміту в Джиді. Отже, є наступна інфа. Наступний раунд перемовин щодо війни в Росії проти України може відбутися під час саміту G20 в Індії, який триватиме 9-10 вересня. Про це пише Bloomberg. Видання посилається на французького дипломата, який поділився цією інформацією на умовах анонімності. І в цей же час Росія на окупованих територіях збирається проводити псевдовибори, або те, що вони називають виборами. Ще додам з приводу наступних перемовин. На ці Росію не запросили, а от, наприклад, головний радник президента Бразилії під час заходу в Джиді, він... висловився наступним чином, що в наступного разу, далі цитата, справжні перемовини слід організувати за участі всіх сторін, тобто включаючи Російську Федерацію. На що все поважне зібрання, воно офіційної підтримки не висловило і більшістю виступило проти. Тож давайте, пане Романе, спершу... Ваша так само реакція, ваше сприйняття того, що дозволяють собі поплічники Кремля у висловлюваннях того, що Україна має там повсти чи ще щось робити, аби настав мир. І потім вже, власне, поговоримо про те, де можуть відбутися або коли можуть відбутися переговори наступні. І чи побачимо ми там Росію? Сподіваюсь, ні. Так, ну, дивіться, перш за все, звертати увагу, Треба документувати і в подальшому класти оті от докази в основу кримінальних проваджень як в Україні, так і в міжнародних судових установах. Але ставитися серйозно я б не став, тому що Дмитро Медведєв вже давно відіграє там доволі специфічну роль в самій Російській Федерації. Всі ці заяви, вони спрямовані на внутрішнього споживача. Дякуючи ЗСУ, ми не є внутрішніми споживачами Російської Федерації, тому і прискіпливо аналізувати не треба.
Щодо того, де і коли відбудуться наступні переговори, то тут дивіться, один з найголовніших результатів цього саміту в Саудівській Аравії стало те, скільки ми про нього говоримо. Бо якщо спитати, а чи пам'ятаєте ви, де проходив попередній саміт, на якому обговорювалася формула миру, то я впевнений, що мало хто дасть відповідь. Так? Хоча це було в Копенгагені. Ну а якщо спитати, коли це було, то взагалі відповіді немає. І от те, що цього разу вдалося настільки привернути увагу і всього світу, і Російської Федерації, це вже дуже суттєва перемога. І, знаєте, очевидно, що саме українська формула миру має лягти в основу. Але краще, щоб ця формула миру називалася не тільки українською, так, а там світова чи глобальна формула миру. Тому що до української формули миру, ну, все одно це те, що пропонує одна зі сторін конфлікту. А ми маємо вийти на універсальний рівень, і я сподіваюся, що в кінці року справді буде проведено оцей от глобальний саміт миру, і за його результатами нам вже вдасться сформулювати ті позиції, які в подальшому ляжуть в основу переговорів з Російською Федерацією. Панове, давайте от якраз про це поговоримо детальніше. Я хотів би почути і від вас також, пане Романе, і від вас, пане Олеже. От, добре, узгодили ми ось цей план мирний, під яким підпишуться, наприклад, Україна, там 40 країн-учасниць було на цьому, на цій зустрічі в Саудівській Аравії, так більшість там з них підтримали здебільшого цей план. Наприклад, ми узгодили, створили його. Яким чином ми будемо що змушувати Росію виконувати цей план? Тобто, от що далі? Наприклад, вдалося дипломатичний успіх, узгодили. Що далі? До обох, будь ласка, панове, питання. Пане Олеже, давайте з вас. Ну, по-перше, пан Роман сказав, що глобальна повинна бути. Я з ним погоджуюсь, тому що на якомусь етапі вона має перерости в глобальний, тому що зашито в цю формулу, зашито те, що ми маємо, вибачте за вираз, перепрошити міжнародне право, повернутися в межі міжнародного права, а це не лише українське питання, це загальносвітове. І от якщо цей образ, який ви намалювали позитиво, він має бути дійсно глобальним. Там має бути не 40 країн, а 140 умовно, да, щоб це було рішення всього світу. І це світове рішення проти Росії. Тобто не Україна тисне, її клятий Захід, а світ каже, там декларацію ухвалюють, що треба вивести війська. І це каже і Бразилія, і Сполучені Штати, і Китай, і Україна. Тобто всі кажуть. Ну і більшість країн Африки. Дуже було б круто. І зрозуміло, що ми з вами реалісти. Так, вони будуть нас обстрілювати ракетами, будуть плюватися, Медведєв знов щось буде розповідати, хто куди должен плисти, але це буде в політичному сенсі, це дуже-дуже важливо. Зрозуміло, що Росія може не дослухатися, але держави, які підпишуть цю декларацію, умовно, да, далі будуть продовжувати існувати. І тоді, ну, коли весь світ сказав, що це агресор, що це агресія і що нема сумнівів, ні на майданчику ООН, що це дійсно є Росія в цій ролі, то і ставлення до неї буде інше. Воно не факт, що зупинить війну, але оця обструкція загальносвітова має бути. І це буде дуже важливо саме в політичному сенсі. Тому що, дивіться, ми цю війну маємо розглядати як гібридну. І політична складова – це частина гібридної атаки стосовно Росії. Я саме так і бачу. Прекрасно, дякую. Це насправді важливо було проговорити. Будь ласка, пане Романе. Ну, дивіться, ми говоримо про саміт в Саудівській Аравії, і от давайте на прикладі Саудівської Аравії, давайте, що вона може зробити, щоб тиснути на Російську Федерацію, так? Саудівська Аравія і Російська Федерація зараз активно співпрацюють щодо ціни на нафту. Саудівська Аравія починає видобувати більше, ціна на нафту падає, Російська Федерація має менше ресурсів для того, щоб продовжувати війну. Російська Федерація погоджується на вимоги України. Чи так буде? Ну, це ідеальний світ, так, очевидно. Але кожна держава може зробити все можливе для того, щоб Російська Федерація запросила ці переговори, вивела війська з території України, і цей конфлікт, принаймні його гаряча фаза, закінчилася.
От чому має сприяти ця глобальна формула миру? Одразу вона не матиме ефекту, але якщо буде можливість на неї посилатися ті самі Бразилії, Туреччині, тому самому Китаю, це вже буде важливий крок для тиску на Російську Федерацію. Панове, якщо ваша ласка, просто пан Олег згадав, що буде підписана декларація, насправді ж, чи вона має справді бути підписана? Бо, напевно, частина аудиторії, частина і української громадськості, вона чекала, що все ж таки, можливо, якийсь документ, хай декларативний, проте буде підписаний на саміті в Джиді. Цього не сталося, а можливо, і не повинно цього було статися, і документ ніякий, жодний, не мали би підписувати. От, власне, про це, пане Олеже. Чи маємо ми, наприклад, на другому саміті, відбудеться він в Індії під час зустрічі G20, чи, можливо, в якомусь іншому місці в інший час, але чи маємо ми вийти в результаті цих зустрічей, цих перемовин на якийсь, умовно, документ? Ми маємо вийти на глобальний саміт миру. Угу. Як на мене, це буде кульмінація. Угу. І там буде звернення до Росії, умовно, да? Можна по-різному назвати, тут можна декларація, звернення, але воно буде... Резолюція. Або ще якось, але так. Вона буде вже просто підписана цими всіми країнами. Цього вже немало. Тому що ще на цьому етапі, що зараз відбувається, Зеленський ще чи в Копенгагені, чи після нього сказав, що якщо вам не подобається вся формула, так? То ви можете доєднуватись і до конкретних пунктів. І зараз на цьому саміті вже таке і сталося, що деякі країни готові. Ми отут будемо працювати. І робочі групи створені. Тому тут є результати. Розумієте, не кожен такий захід має закінчуватись, як на мене, підписанням якихось документів. Тому що це я розглядаю як консультативний орган зараз. Він має тільки розширюватися. Розширюватися і бути більш конкретним з кожним проведенням, і потім завершитися вже чимось глобальним. Абсолютно погоджуємося. Пане Романе, так, будь ласка. Можна й вашу так думку щодо цього? Дивіться, як юрист-міжнародник, я коли чую слово «підписання», я одразу думаю про юридичні зобов'язання. Зобов'язання і в разі невиконання цих зобов'язань про реакцію і відповідь, власне. Прошу. Так, тут буде дуже складно досягнути, тому що мають бути повноваження на підписання і так далі. Да? От в Саудівській Аравії і не планувалося нічого підписувати, і навіть спільна декларація, певно, не планувалася, тому що занадто різні позиції. Але якщо їх вдасться приблизити настільки, щоб погодити хоча б певні пункти плану, так, навіть от підтвердження тієї територіальної цілісності України, так, що для нас є аксіомою, це вже буде достатній результат. А щодо цього, я впевнений, міжнародне право визнають всі, крім Російської Федерації і ще там купки держав. Тому от тут треба дуже обережно, дипломатично, але на результат швидкий сподіватися від цієї декларації не потрібно, на жаль. Угу. Говорячи, звісно, про мирний план Володимира Зеленського, ми сказали, що давайте проговоримо знову ж таки ті пункти, з якими здебільшого згодні усі наші партнери, а от і ті, з якими можуть бути певні, скажімо так, суперечки. Тобто, так, ми говоримо, територіальна цілісність, певно, із цим пунктом там проблем не буде. Окей, підтримую територіальну цілісність навіть країни, які не є нашими там найбільшими партнерами в плані там воєнної допомоги тощо. Наскільки я розумію, є проблема із тим, що спочатку мають бути виведені російські війська, після того певні розмови вже про репарації, про там завершення війни тощо. Як от цей момент, який ще момент може бути суперечливим, і як ми будемо долати оцей супротив саме в контексті виведення російських військ? Ну, позитивних там, які можуть об'єднати країни, це продовольча безпека. Це ядерна безпека, це екологічна безпека. Ну, це всі, ну, це аксіома, да? Всі загарне. А от, наприклад, я думаю, що мій улюблений пункт – фіксація в результаті війни.
це теж може викликати. Тому що, розумієте, я думаю, що в цих всіх самітах повинна сформуватися в результаті, ну, те, що пан Роман сказав, хоч якийсь один позитив, який всі об'єднають, а також візія перемоги, візія закінчення війни, щоб вона була для всіх однакова. Якщо вона буде різна, ми ніколи не домовимося. А от на мене, наприклад, там, що Російська Федерація не має існувати. Ну, це ж прекрасно, прекрасно. Не погодяться. Має існувати там меншою. З нею мають зробити так, що з фашистською Німеччина. Прекрасно. Ну, зрозуміло, що на це ніхто не піде. Тобто будуть якісь серединні процеси. І оці формулювання. І я думаю, що от він, якщо не помиляюсь, останній, да? Тому що він по лозіці йде. Справедливість. Тож там, як ця справедливість буде виглядати для Ірана, для Саудівської Аравії і для Сполучених Штатів, і для України, а якось ну для тієї ж Росії. Тому там є суперечливі моменти. Тому от Зеленський запропонував, що можна кластерами. Тобто, оце нам подобається. Ок, давайте тут всі будемо працювати. Вам не подобається, так. Значить, працюйте в іншому, в ядерній безпеці, і так далі. Але ми потім всі вийдемо на спільний результат. Пане Роман, от, власне, оце от розкладання по пунктах і пропозиція взяти кожній з країн, наприклад, якісь із пунктів, які їй цікаві, максимально близькі. Там були пропозиції Бразилії, сьогодні часто згадували в хорошому і в менш хорошому тоні. Але якщо вас турбує там питання довкілля, ви можете долучитися до цього пункту. Якщо ядерна безпека турбує Китай, Китай, будь ласка, ставай одним з амбасадорів цього пункту. Оця фрагментизація і закріплення кожної з країн або кількох країн за певними конкретними пунктами. Це матиме ефективність, як гадаєте? Ну, це може мати ефективність. Це такий, знаєте, незвичний підхід до міжнародних відносин. Україна продемонструвала вже, що ми можемо. Ну, такий новітній і креативний, так? Креативний такий. Так, так, що нам вдається ефективно пропонувати щось нове і для міжнародного права, і для міжнародних відносин. Тому воно може спрацювати. Але от якщо повертатися до того питання, з чим в нас будуть проблеми, то я дуже сильно хвилююся за розділ, присвячений відповідальності Російської Федерації, тому що отримати репарації це можна. Так, Російська Федерація, на жаль, і досі має гроші в державному бюджеті. А от індивідуальна відповідальність це вже значно складніший процес. Побачите, Україна активно працює над створенням спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України, так, де ми хочемо притягнути до відповідальності верхівку Російської Федерації, вище військово-політичне керівництво, в тому числі пана Путіна. З ким підписувати цей договір про от ви просто війни, ви так? Зараз випередили якраз моє питання. Це просто теж хотів адресувати до вам обом. Адже якщо ми декларуємо так, що там Володимир Путін воєнний злочинець, диктатор тощо, так як ми будемо з ним підписувати якісь договори, якісь гарантії, якісь, скажімо так, навіть просто договір про припинення війни? От це насправді на фінал нашої розмови дуже важливий аспект, який я би хотів з вами обговорити. Продовжіть, будь ласка, а після того перейдемо до вас, пане Олеже. Пане Романе, до вас. Ну, я скажу відверто, в мене немає однозначної відповіді на це питання. Все буде залежати від тих умов, в яких будуть відбуватися переговори з Російською Федерацією, коли вони будуть відбуватися. Ну, очевидно, що війна не завершиться без відповідальності. Якщо навіть ми підпишемо якусь угоду про певне перемир'я, то треба розуміти, що в подальшому ми знову повернемося до збройного конфлікту. І от Україна дуже ефективно і вдало апелює до цієї тези, що українці не змиряться ні з втратою території, ні з відсутністю відповідальності. Ну, тут вже наскільки нам вдасться переконати інші держави світу і мешканців Російської Федерації про те, що вони вчинили ці міжнародні злочини і що вони мають понести відповідальність. Тут буде складна робота, але це не підстава так не обговорювати формулу миру і як досягати цього миру.
Дякуємо вам. Насправді тема значно більше, ніж маємо часу, на жаль, сьогодні. Роман Єделєв, юрист-міжнародник, доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка, був із нами. Долучайтеся ще, будемо раді побачити. Пане Олеже, давайте підсумовувати. Розуміємо, що певні позитивні тенденції так, до того, що дедалі більше країн погоджуються із баченням саме українським завершення цієї війни. Оцю динаміку хотілося б, щоб ви пояснили, от, скажімо так, за півтора року цієї великої війни. Цю динаміку, як не парадоксально, забезпечує Російська Федерація. Тому що я вже неодноразово казав, майже всі воєнні злочини вони здійснили, майже всю терористичну діяльність вони вже зробили, екологічна, ядерна і так далі. Тобто вони лякають весь світ. Цей конфлікт, який називали, ця війна, який називали конфліктом, вона вийшла за межі України і Росії. Вона стала глобальною. Те, що колись казали, що Україна не відіграє ніякої ролі, а тепер голодають діти в Африці. Із-за того, що відбувається війна в Україні проти Росії. Тобто, що світом сталося? А він змінився. А чому саме така ситуація? Тому що міжнародне право більше не працює в такому вигляді. Тому зараз Україна і пропонує, як молода демократія, пропонує прості іноді рішення. Іноді дуже складні, іноді такі, які не подобаються дипломатам. Але тепер можна спитати у дипломатів, а що, спрацювало те, що ви писали великі талмуди ООН, де можна будь-що знайти, якщо дуже довго листати, але не можна знайти формули миру. І тільки можна зараз оце перекреслити, написати, зараз поки що право сили, а не міжнародне право. І от ми це ламаємо як держава, і це дуже важливо. Якщо ми це зробимо, тобто коли ми це зробимо, ми вийдемо в історію як держава, яка вистояла і яка була ініціатором перепрошивки світового права. От, власне, чи це може стати якраз цим початком процесу зміни всіх парадигм? Але ж вже все. В цій лавці слон розбив все. І ми не будемо склеювати, ми будемо щось будувати нове. І це спільно буде. І отут про те, що ви казали, як може закінчитися, як ми його можемо притягти до відповідальності. Тільки поразка. Тільки поразка, коли переможцю дозволяється все. І от коли Україна з цивілізованим світом, тобто ми свою перемогу не повинні тільки на себе брати. А якщо ми продамо умовно, що це перемога цивілізованого світу, тоді ми легко притягнемо до відповідальності, тому що переможцю можна все. Можна для того, щоб ми не лякались, наші глядачі, що переможцю можна все, бо ми не варвари в жодному чині на противагу від наших ворогів. Але в рамках міжнародного права. В рамках міжнародного права, і це надзвичайно важливо було насправді зафіксувати. Наостаночок, маємо 2 хвилинки буквально. Чим зацікавити країни світу, власне, що ця перемога має бути на боці України, і мир має настати на умовах, які пропонує Україна? Глобальністю. Глобальністю, тому що вже немає війн, які десь відбуваються. От ми сказали, за Чорноморська ініціатива, так, один аргумент. Які ще? Продуктова безпека, так. Вона показала, що це дуже глобальна. Ядерна безпека, тому що всі думали, що Хіросіма, Нагасакі – це тільки там колись було. А вона фактично загроза кожен день. Вона не знята насправді. Це дуже важливо. І знову ж таки екологічні. Знову ж, коли оці кластери, це дуже круто, тому що це легше об'єднати людей. Тому що в деяких країнах екологічна складова – це священна корова. Це взагалі топ, цим треба займатися. І от наша формула, вона такий, знаєте, пазл складається в потім глобальні рішення, в глобальні позитивні рішення, де кожен може докластися. І кожен з них, до речі, може тиснути. От, наприклад, ті, що за екологію, вони тиснуть на Росію. От чого там мруть пінгвіни? Да? Для них пінгвіни, може, дорожче, ніж українці. Да? Але вони будуть тиснути. Африка буде казати, ми умираємо з голоду. Роби що-небудь. Китай скаже, секундочку, ядерний клуб, треба якось по правилам брати. І отак от такі малі уколи, бо я думаю, що вони можуть зіграти дуже гарну роль. І воно ж, розумієте, це ж накопичується. Коли дуже багато цих уколів, незрозуміло, коли цей динозавр впаде. Тому у нас дуже багато роботи, як у держави, і цивілізований світ повинен зрозуміти, що це не Україна сама повинна робити, а вони несуть повну відповідальність за те, що вони вигодували
такого монстра. І вони мають його разом з нами приспати. Особливо ми звертаємося, звісно, ну, і говоримо про країни, які ще й декларують себе як захисників, наприклад, там, свободи, демократії. Так, та все завгодно. Тощо, дякуємо. Отже, дякуємо. Так, маємо спільними зусиллями розібрати цю матрьошку, насправді, яка тероризує весь світ, ховається десь там, чи то в Кремлі, чи то десь в своєму бункері. І звідти весь світ вона фактично хоче знищити. Маємо розкласти її на елементи і скласти з них пазл. Пазл мирного, успішного, процвітаючого світу на умовах, які пропонує Україна. Олег Лісний, політолог, був з нами. Дякуємо вам. Дякую надзвичайно вам, що допомагали розбиратися в цій темі. Бонусний метафоричний підсумок від Катерини для вас, друзі, якщо ви пропустили якусь частину бесіди. Давайте рухатися далі, будемо говорити знову. Сьогодні говоримо багато про наслідки взагалі війни, якось спричинила Російська Федерація. І розуміємо, що торкається вона усіх абсолютно сфер життя. І, звісно, дітей так само і їхньої освіти. Їх найчастіше, насправді, і інколи вона б'є по дітях найбільш болюче. Для більшості школярів навчання в новому році буде в офлайн форматі, але це стосується тільки тих шкіл, що мають надійні укриття. Про це розповів заступник міністра освіти та науки Андрій Сташків. Посадовець зазначив, що торік 75% закладів освіти мали сховища, що вміщували тільки половину учнів. Але за рахунок фінансування уряд на цей рік виділив 1,5 мільярда гривень. У відомстві принаймні розраховують, що закладів освіти, придатних для одноочного навчання, стане більше. І тут я прям, бачиш, Олексію, я прям щоразу, говорячи, коли маю сказати офлайн, я кажу онлайн. Через те, що я розумію, що це насправді надзвичайно трепетне питання, і кожного разу я боюся помилитися і ризикую. Тарас Кремінь, уповноважений захисту державної мови, з нами на зв'язку. Пан Тарас, вітаємо вас. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Ми розуміємо, що, я вже казала, що питання надзвичайно важливе. Ми знаємо, що всі про це кажуть. Це факт, що рівень якості освіти в Україні за час повномасштабної війни, а перед тим ще ковіду, він суттєво впав. І дітям потрібно повертатися за парти, але виключно там, де це є безпечним. Отже, на якому етапі зараз держава, менше місяця залишається до нового навчального року? З чим ми прийдемо на 1 вересня? Дякуємо за це питання. В першу чергу хочу сказати, що за ці роки війни, починаючи з 2014 року, ми змогли досягти найвищого результату в частині забезпечення освітнього процесу державною мовою. І мені, як уповноваженому захисту державної мови, украй відповідально і приємно говорити про це, що спільними зусиллями ми змогли досягти небаченого раніше результату. З початком повномасштабного вторгнення ми бачимо, як уже третій навчальний рік поспіль, якщо ми говоримо про новий етап з 1 вересня, робиться надзвичайно багато і місцевою владою, і, звичайно, Міністерством освіти, щоб задовольнити освітні потреби здобувачів освіти. Але разом із тим говориться і про освітні втрати, про кадровий голод, про відсутність достатньої мережі закладів загальної середньої освіти. Ну і, звичайно, питання якості освіти – це те, про що ми говорили, в тому числі не так давно, коли підбивали підсумки завершення навчального року, ну і, звичайно, підготовки до вступної кампанії до українських університетів. Традиційно відсутність кадрів, традиційно відсутність підручників, бомбосховищ там і так далі. І якщо говориться про можливість відновлення освітнього процесу з 1 вересня, то треба розуміти, що загалом по Україні це можливо, але треба все-таки бути відповідальними, що на півдні, на сході це буде надзвичайно ризиковано. І зважаючи на це, все-таки місцями, де буде найкраща здатність і найкраща можливість для забезпечення дітей, це Центральна Україна, це Захід України. І так сталося, що велика кількість внутрішньо переміщених осіб разом з дітьми досі продовжують перебувати там. Бо це питання безпеки, це питання забезпечення робочим місцем власне самих батьків і створення доступних можливостей для позашкілля, для виховання в тому числі. Ви знаєте, що я сам родом із Миколаївщини і особисто слідкую за тим, що відбувається в моєму рідному місті Миколаєві, як відновлюються школи у місті Снігурівка, в Баштанці, в Новому Бузі. Звичайно, динаміка є, але хотілося, щоб вона була значно більшою.
Тому що справді відновитися за 2-3 місяці, в окремих ситуаціях за півроку, десь за рік, з моменту, як ми змогли відсунути російських окупантів подалі, там, скажімо, на півдні чи на сході, буде катастрофічно складно. Тому що питання і робочих рук. Величезна кількість людей, які були зайняті в будівельній галузі, вони сьогодні зброєю в руках, у лавах Збройних сил України, в Русі опору тощо. Тому це питання номер один, і місцева влада повинна докладати максимум зусиль, щоб 1 вересня ми справді змогли по максимуму забезпечити наших дітей і безпечними умовами, і якісним освітнім процесом, ну і, звичайно, подарувати кращі можливості в оплаті праці педагогічних працівників, які, на жаль, сьогодні потребують значно більшої уваги і в контексті реформування оплати педагогічної праці. Пане Тарасе, якщо володієте цією інформацією, скільки закладів освіти зможе повернутися до формату офлайн-навчання? Бо ми розуміємо, маємо інформацію про те, що 75% з них мали сховище, що вміщували тільки половину учнів. Десь добудоване бомбосховище, десь збудоване укриття, яке вміщує об'єктивно меншу кількість, ніж того потребує навчальний процес в кожному конкретному закладі. Чи володієте ви інформацією в відсотках, в кількісних даних, скільки закладів освіти відкриються, як вищих, так і середньої освіти відкриються 1 вересня у форматі очного навчання? Я, на жаль, не володію цією інформацією. Я думаю, ми про неї дізнаємося офіційно із вуст міністра освіти і науки України. І, очевидно, це буде 25 серпня. В час проведення серпневої конференції педагогічних працівників України. Ну, а по факту 1 вересня. Тому я думаю, що є час, фактично 3 тижні, з тим, щоб довести до необхідного рівня безпеки кожен із закладів освіти. Але це будуть далеко не всі школи. Бо частина інфраструктури закладів загальної середньої освіти, дошкільної, позашкільної, зруйнована і не піддаватиметься своєму відновленню. Тільки нове будівництво. Ми тоді чекаємо 25-го числа і сподіваємося, що ми отримуємо дуже позитивну інформацію, позитивні цифри. Пане Тарасе, давайте поговоримо взагалі про майбутнє, зокрема, яке забезпечать нам діти, які зараз, зокрема, навчаються в школі. Вони дійсно мали дуже непростий шлях навчання через ковідні роки, онлайн-навчання, після того війна. І от насправді, якщо ми говоримо про освітні втрати, про втрати для української там науки майбутньої, культури, багатьох сфер діяльності, наскільки ці втрати можуть бути суттєвими і яким чином нині ми, як держава, можемо певні дії якісь виробити, певні механізми для того, щоб мінімізувати ці негативні наслідки? Я думаю, що повинна бути проведена колосальна робота, і в частині відновлення якісного освітнього процесу напряму залежить від наших успіхів на полі бою. Завдяки зусиллям Збройних сил України ми справді маємо сьогодні величезні території визволення, але на цих деокупованих територіях повинно бути відновлено якомога швидше повноцінне життя, починаючи від відновлення роботи органів місцевого самоврядування, державної влади, звичайно, закладів освіти і можливої і швидкої релокації закладів освіти. Скажімо, на півдні і на сході десятки університетів опинилися далеко за межами своїх регіонів. Я минулого тижня був у Херсоні з робочим візитом, зустрічався з колективом Херсонського державного університету. Вони зараз релоковані до Прикарпатського університету імені Стефаника, до Івано-Франківська. І ця вступна кампанія для них була надзвичайно складною, ризикованою, але в той же час вони змогли залучити достатню кількість здобувачів вищої освіти до першого курсу на бакалаврські програми, ну, звичайно, до магістратури. Друга проблема, яку я бачу, відновлення відбуватиметься не один рік. І короткими темпами, без реальних інвестицій, ми нічого зробити не зможемо. Звичайно, ми повинні підтримувати і максимально формувати реформування освіти відповідно до закону про освіту. Ми вступаємо в новий цикл 7 клас нової української школи. Це, звичайно, забезпечення підручниками, сертифікація педагогічних працівників. Це доплати за престижність педагогічної праці. Це реальні інвестиції в діяльність педагогічних університетів. Бо без військового, без лікаря і без учителя відновити українську державу нам буде катастрофічно складно. Ну і, звичайно, це технічні спеціальності. Міністр неодноразово говорив про необхідність реальних інвестицій в будівельну галузь. Отже, це будівельні коледжі, будівельні університети і така мережа у нас присутня в Україні.
Ну і, звичайно, це ті заклади освіти, які будуть давати нам додану вартість. Я кажу про IT, я кажу про високотехнологічні сфери, кібербезпеку. Ну і, звичайно, я кажу про ті сфери, які нам треба відновлювати. В моєму Миколаєві, в моєму рідному місті є університет кораблебудування, але, на превеликий жаль, нам треба відновлювати суднобудування, так само, як і кораблебудування, яке може давати, в тому числі, надводні і підводні дрони, необхідні і як для розмінування, так і для успішного просування Збройних сил України на різних фронтах. Тому ці та багато інших речей, вони обговорюються і в парламентських комітетах, вони обговорюються, і, звичайно, і в Міністерстві освіти. І хочу вірити, що та міжнародна підтримка, яка надходить постійно до України, вона скерована якраз і на те, щоб реформувати освіту. Але в той же час нам треба шукати кращі можливості релокації громадян України, які тимчасово виїхали за межі нашої держави, і ми повинні повертати їх. Це, звичайно, питання безпеки, це питання гарантії нових робочих місць, це, звичайно, боротьба з корупцією і створення необхідних можливостей для реалізації індивідуальної траєкторії кожного громадянина України. Тому я сподіваюся, що власне на цій серпневій конференції будуть обговорюватися як ті вектори розвитку української освіти, науки та інновацій, так і ті, які будуть справді випереджальними і даватимуть нові можливості для розвитку технологічного процесу в Україні. Пане Тарасе, ви самі сказали, що відновлення України неможливо, зокрема, й без педагогів, без викладачів. Чимало з них, на жаль, змушені були виїхати за межі України, але багато хто й повертається, зокрема, серед ваших колег, викладачів української мови і літератури, серед інших педагогів, інших викладачів інших спеціальностей, освітян, інших фахів. Загалом освітян, так, зараз яка тенденція? Чи є вона до повернення на батьківщину? І чого, можливо, ті, хто ще вагається, чого вони чекають, яких рішень? Давайте от приклад наведу. Моя сестра навчається в Харківській гімназії. В неї була єдина вчителька німецької мови на всю школу. Вона виїхала за кордон, і тепер вони не можуть знайти вчительку німецької. От, наприклад, реально не можуть. Звичайно, такі проблеми є, але не всі повертаються, тому що за часи з початком повномасштабного вторгнення дехто знайшов нову роботу. В окремих ситуаціях вона є набагато оплачуванішою. Ну, звичайно, це питання безпеки, як своє, так і безпеки своїх дітей. Це очевидний, зрозумілий факт. Але ми не повинні забувати про те, що ініціатива уряду і центральної влади про формування кадрового запасу для осіб, готових працювати на деокупованих територіях, повинні бути в значно кращому пріоритеті. Я прекрасно розумію, що нам повертати до життя частину Херсонщини, Луганщини, Донеччини, Криму, звичайно. Це десятки тисяч молодих людей, які повинні бути забезпечені усім необхідним. Це достатні ресурси, і про них треба говорити сьогодні. Це додаткові завдання, які повинні стояти перед закладами освіти. Це в тому числі необхідні потреби, які потрібно буде закрити для перепідготовки військовослужбовців, які мають реальний бойовий досвід і вже сьогодні можуть працювати у школі. Говорилося про те, і частково це реалізовано, коли право викладати у школі, скажімо, таку дисципліну, як захист України, в першу чергу надають реальним учасникам бойових дій і традиційно з вищою педагогічною освітою. Тому ці підходи, вони однозначно корисні. Хочу сказати, що і роль, і статус учителя української мови літератури, так само, як і історії України, захист вітчизни, фізична культура, географія – це серед тих важливих пріоритетів. Але не забуваємо, що все ще недостатній інтерес здобувачів освіти до таких спеціальностей, як фізика, математика, астрономія, хімія. І без цих спеціальностей нам не відновити металургію, нам не відновити діяльність важкого комплексу, важкої металургії, суднобудування, кораблебудування, бо технічні спеціальності – це ті, які реально формує додану вартість. Якщо Абсолютно. Говорити про відновлення портової інфраструктури, то це, звичайно, і ті заклади освіти, які здебільшого на тому спеціалізуються. І я вже не кажу про аграрні університети, які частково припинили свою діяльність в умовах повномасштабного вторгнення. Про ці, про багато інших речей треба, звичайно, говорити окремо і точково. Але є надія, що 1 вересня
буде оптимістичним. Абсолютно, сподіваємося. Також, пане Тарасе, наостанок буквально півтори хвилинки залишається, але дуже важлива ще проблема. Звісно, що зараз на окупованих українських територіях діти теж ходять в школи, де там працюють вчителі, які навчають їх за російськими підручниками. Ці діти не вивчають там українську, не вивчають там українську літературу, українську культуру тощо. Зараз засадничі там принципи їхньої освіти базуються на українофобії, ми це розуміємо абсолютно. Ми розуміємо, дуже великий і складний шлях буде для того, щоб потім інтегрувати цих дітей, а особливо тих, хто жив всі ці роки, наприклад, на окупованому півострові. Ну, давайте хоча б про тих, які зараз знаходяться в окупації з початку великої війни. Чи є взагалі бачення якесь, як будемо надолужувати оці освітні втрати для цих дітей? Можливо, якісь для них будуть або привілеї, так, для вступу, або якісь спеціальні програми? Чим довше була російська окупація, тим складніше буде відновлювати процес відповідно до українського законодавства на цих територіях. Я кажу і про Крим, я кажу і про частину Донецької, Луганської областей. Але досвід деокупованих територій, якщо говорити з початком повномасштабного вторгнення 24 лютого, там, скажімо, на Херсонщині, на території частини Миколаївщини, він дає нам той необхідний досвід для того, щоб зрозуміти наслідки геноциду на українських територіях і відповідно лінгвоциду, а також і те, в який спосіб відновлювати цей процес. Чим складніша проблема і час перебування в окупації, тим складніші механізми, які ми повинні застосовувати. Але однозначно вони обговорюються. Спільно з Комітетом з питань освіти, науки та інновацій ми механізми ці опрацювали. Я думаю, що найближчим часом вони будуть оприлюднені і відповідно частина цих завдань вони вже втілюються в життя. Буду сподіватися, що ми будемо і надалі активніше працювати з тим, щоб українське слово, українська мова, українська духовність була обговорена і лунала на всіх куточках, на території всіх куточків. Дякуємо, пане Тарасе. Держави відновленої після окупації. Успіхів вам у цій важкій праці. Дякуємо, Тарас Кремінь, уповноважений із захисту державної мови, долучався до нашого ефіру. Ну а на сьогодні будемо ставити три крапки. З вами ті три крапки проговорювали і ставили Олексій Гуман, Катерина Деркач. Дякуємо вам надзвичайно за довіру. Побачимося.